Слава Україні! Наш проєкт проти англізм триває. Сьогодні поговоримо про брудні слова. Вони неминуче існують в кожній мові, тому що будь-чия реальність має різні кольори. І чорний-білий колір в мові також очевидний. Про що йдеться? Йдеться про слово «факап». В якому контексті я натрапила на це слово спочатку, а потім вже ці контексти почала вивчати. Отже, пропоную вам такий контекст. Ремонт у ванній кімнаті – процес складний і трудомісткий, в ході якого допускаються різні помилки. Я думаю, що ви вже взялися за голову, бо ви відчули тут помилку на рівні суржиковому, зокрема московському. Які важливі нюанси потрібно враховувати, щоб уникнути факапів у ванній кімнаті? Розповідає дизайнерка інтер'єру десь там. І ця дизайнерка, факапнута, розповідає нам таке. Ергономіці санвузла потрібно приділити велику увагу, оскільки від цього залежить ваш комфорт. В інтернеті величезна кількість факапів про санвузли. Все це весело задирикувато, але думаю, що нікому не хочеться переробляти чужі помилки, зазначила дизайнерка інтер'єру, чи як вона там. А ось, шановне панство, не просто якась дизайнерка в Інстаграмі, а співвласник видавництва «Наш формат» факапить. І треба обов'язково розуміти, що без помилок перемог не буває. Боже, яка геніальна думка. Факапи – це нормально, каже співвласник видавництва «Наш формат». Факапи – це нормально. Я згадала, як нещодавно про помилки казав нормально очільник Комітету з питань освіти і науки у Верховній Раді. Вони навіть у футболки одягнулися, де було написано, що помилки – це нормально. Господи, звідки такі ідіоти беруться? Ну, таке враження, що хочеться просто зараз всім побажати помилок, а передусім тим, хто вважає, що це нормально. Що він каже далі? Оцей співвласник видавництва «Наш формат». Факапи – це нормально. Про них потрібно говорити, їх треба аналізувати, підніматися та рухатися далі. Не бійтеся помилятися, бійтеся зупинятися. Закінчив патетично цей чоловік. Прізвище забула яке, не важить. Чи таке ж? Читаю на тому ж ресурсі. На Букфорум у Львові. Чуєте? Форум у Львові вже обізвали словом «бук». Бук у нашій мові означає дерево. Чому у Львові починають проводити дерев'яний форум, цього я не знаю. Можливо, що не всі дерева вирубили в Карпатах. Отже, на Букфорум у Львові українські видавці, письменники та редактори розповіли, які провали траплялися в їхній кар'єрі і чому факапи – це не смертельно, а іноді навіть смішно. Тобто у цій цитаті не вистачило духу далі вжити українські синоніми до слова «провал», а знову треба було вжити цей матюк англійський «fuck up». Вибачте, шановне панство, але інакше кажучи, нас хочуть навчити, як уникати всілякої хуйні у ванній кімнаті. Даруйте, але ви мусите почути цю матюкову лексику, щоб зрозуміти, яка вона огидна. Якщо звукокомплекс лексеме «факап» не викликає у нас жодного відторгнення, тому що ми сприймаємо цей англоамериканізм десемантизовано, тобто не дивимося у внутрішню форму цього слова, і цей звукокомплекс для нас нічого не означає, то відомі нам з лексичних джерел відповідники до цього англійського «факап» викликають огиду, і ти розумієш, що ці слова забруднюють публічний інформаційний простір, і вони належать до так званої обсцентної, нецензурної, невідповідної в публічному просторі лексики. І таких табуйованих слів у нашій мові ми маємо всього 6. Я не знаю, чи я ризикну їх зараз назвати, тих 6 слів. Ну, очевидно, доведеться, аби ви відчули, що не можна у мові факапити. Отже, це п'ять, це пізда, це п'ять, це хер і мудак. І всі ці 6 слів, які я назвала, мають у нас розсипи синонімів. Літературних синонімів, діалектних синонімів, жаргонних синонімів. І їх всіх можна вживати. Але не вживати
тих шість слів, які я назвала як філолог, бо філолог – це також хірург, який бабрається у наших хворобах. А це лексика хвороблива. Отже, відповідники до тих шістьох слів. Я назву лише шість, бо, можливо, ми окремо зробимо окрему тему, коли розберемо синонімне багатство до тих лексичних одиниць. Повія, розкішниця, злягатися, прутень і телепень. Ці слова я вимовила легко і просто, на відміну від попереднього мого речення. Отже, а тепер подивімося у глибину англійської мови. Ми ж з вами домовилися вчити добре дві мови – і англійську, і українську. Та ще й бажано у латинську зазирнути. Отже, в англійській мові «fuck up» – слово, яке пишеться з двох слів, це не є слово «composite», як «deadline», наприклад. Це вульгарне, жаргонне слово, що відповідає так званій обсценній лексиці, тобто тій, що за сценою, яка масово привнесена у нашу мову разом із московською окупацією, а саме з тими двома словами «нахуй». Хоч ця лексика має праіндоєвропейське, увага, і праслов'янське походження. От тих два слова, які я щойно назвала. Що ж означає в англійській мові оце факап? Перше, це вульгарний жаргон, повністю неправильно керувати якоюсь ситуацією, передавши це через два отих матюки, які я вже озвучувати не буду. Руйнувати щось і псувати. Так? Далі, пошкодити щось, пошкодити у найкатастрофічніший спосіб, поранити когось, сильне сп'яніння від алкоголю чи наркотиків. Далі – це особа, яка втягується весь час в якісь дикі сутички. І переносне значення – це джгутик або боч. Це вкрай образливий вислів щодо зіпсуття чогось чи цілковитого знищення. Інакше кажучи, факап, тобто матюк – це руїна, спустошення, помилка. Це вульгаризм щодо помилок. Це непристойний вираз, який називає людину, що не може нормально функціонувати через те, що вона п'яна. Я думаю, що після Нового року це дуже актуально для багато кого. Це жаргонний термін для тих, хто зазнає фізичного нападу. Отже, запитую і доповідаю. То якого лиха вживати слово «факап», якщо у нас є прекрасні літературні відповідники, бо матюків я більше цитувати не буду. Хоч для певних середовищ вони дуже відповідні. І особливо для тих, які вживають слово факап. А я назву вам лише літературні відповідники до цього англізма. Помилка, провал, облом, невдача, халепа, поразка, програш, невезуха, неталан, промах, хиба, прогріх, трясця. Діставайте задоволення від нашої української лексики, а факапів я би послала, власне, туди, що і означає це слово. Тримаємося, наше завжди глибше і наше завжди краще.